Добродошли в новому епізоду Бачка. І я поставлю на себе чоловіка, я їду цитати на Чи ми що на трошку нам ще бить Фіандан Патімон дати в школу. Вони вибер, не вибер, не, на чому тільки як викликаємо вони і задні до їсти з весни, треси за цілий моптал. Ні, це ти мало мови станція. Іначе, оставте лайк і субскрайб, ако дуже відео, то 50 рада се, аць ту, і рада субскрайбера, спущу се ні сметове са циклом без кучница і запалце. Окей, не єсте запалце, нього чу се спустить ні сметове. Мали! Нисам још! Мало сам із початка, зато што ми я моптал био полудио. Е, мало сам све із початка, Бона. Нечу. Значи, то био моптал. Сміню се, сам ішо видео, ту моптал. Сміню се, моптал полудио. Пока не ешь не просто избежать. Я уже снила ты вам за что? Значит, у вас вот со свинку даем бабу палку и не бабу. Their album Naked Sexual Aggression was everywhere in the summer of 88, and now he's here in our studio. How you doing, Spike? Я не могу учиться. Все можно, если что, учиться.
To je liči da
Se ti ci vuole, ciao, è stato un po'